США його відзначають з другої половини 18 століття. Сьогодні до святкування крім закоханих пар підключаються діти. Вони виготовляють святкові серця і дарують їх оточуючим. Доброго дня! Вас вітає шоу «Хто зверху» – «Who is on a top» на каналі МОЗ, що означає «Modern Students». Мене звати Валентин Притула, а поруч зі мною моя колега Валечка Нікітюк, який сьогодні наснився дуже страшний сон, що стоїть вона заплакана, а десь там на задньому плані чути крики «Мужики! Мужики!». Але ж ти не знаєш, чим закінчився цей сон, Притула. Ти стоїш, кричиш «Мужики! Мужики, ну куди ж ви побігли? Ну програю, з ким не буває!». А я така стою і бачу. Цілеспрямований, працювати, каже по інших тільки ті слова, які хотіли б почути в свою адресу, любить читати, пізнавати, мега розумний, мега веселий викладач англійської мови. Іван. Ширий, розсудливий та творчий, любить читати наукову літературу, підтримує здоровий спосіб життя, переконаний, що єдиний спосіб дізнатися про майбутнє – це винайти його, вірити у власні сили і з ним рухатися лише вперед. Я тебе назвати притулюючі ноги, добре? Отже, у тебе дійсно дуже сильні супротивники, але за моєю спиною найрозумніші студенти коледжу. І серед нас є дівчина, яка категорично забороняє мамі купувати електрохвильову піч, так як переконана, що надмірне використання такої техніки може спричинити захворювання шкіри, серцево-судинної та нервової системи і хворобу зору. Вона чуйна, доброзичлива, завжди прийде на допомогу. Зазвичай слухає пісні, які співаються про сенс життя та які змушують міркувати над вічним. Приваблива та неповторна Віталія Фортецька. Наступна студентка, куди ти звернула свою увагу, усюди помічає прояви законів фізики. Найкраща студентка коледжу захоплюється вишивкою і вважає найбільшим своїм досягненням розуміння свого призначення у житті. Діана Бельмега. А ось ця дівчина переконана, що еліксиром життя та джерелом вічної молодості є звичайнісінька вода, відповідальна та цілеспрямована, впевнена в собі Вікторія Щерб'юк. Правила нашої гри. Сьогодні є 6 конкурсів. Участь будуть брати всі учасники. Правило буде гірко плакати. Отже, бажаю всім удачі. Але ми забули найголовніше. Хто наш головний суддя? Я. Її в школі не навчила. Замість того, щоб вчитися, вона бігала за хлопцями, які менші за неї. Тож, давайте перший наш конкурс. По одному з учасників, один учасник з команди, виходить сюди і потрібно співставити прислів'я англійське і українське. І у вас є час 90 секунд, за цей час ви маєте співставити всі прислів'я і будемо перевіряти на правильність. Отже, Притула вибирає жіночі команди, а я вибираю чоловічі. З чоловічої команди піде Богдан. А з жіночої піде... Ні, написати. Один там. Ей, два, дві, там. Потрібно поставити жіночу стрічку з її назвою.
Так, деградуйована. Так, буде градуйована. Стрижка, шапочка, це теж неправильна відповідь. Шапочка це. Це стрижка називається паш. Ти сам не знаєш. Значок, вони вибрали, що це Пежо. Це так, це правильно. Знімаюся в фільмах. Так, зараз. Не переглядайте очі. Я Леонардо Ді Капріо. Ні. Я Джоні Депп. Ні. У мене є борода. Ні. Ні. На цій фотографії молодий чи молодий? Молодий. Так, так. Я не знаю акторів. А може в фільмі, фільмі? Не актор. Я знімався. Я не актор. Актор. Я актор. Штихо. Так, тоді. Все. Ну, я не Чарлі Чаплін, окей. Я знімався... Ні, це Таня Маян. Маян, давай. Засікай. Питай. Я Євгена? Ні. Ні. Марина? Так. Я Маленька? Так. Я живу в лісі? Я. Дівочка? Ні. Зайчик? Ні. Хом'ячок? Ні. Мишка? Ні. Я маю чорну шерсть? Ні. Білу? Ні. Світлу? Так. Я знаю це. Знаєш. В неї є великі вуха? Так. Так. Великі вуха. Світло. Кролик? Ні. Ні. Маленькі лапки. Маленькі хвостки. Лисиця? Ні. Як я знала, що я поздравляю? Та я не знаю, що. Маленькі. Ліпайте. Ліпайте одним оком. Хочете п'ять? Ліпайте. Like a love song, baby.
Valentine's Day. It's a great holiday to celebrate with loved ones. It's Valentine's Day, so he's sending lots of love your way to wish you very happy Valentine's Day. Anyone who has never really loved has never really lived. Love is the master key that opens the gates of happiness. Valentine's Day is a time when people in love express their feelings to someone whom they love or adore. Happy Valentine's Day! Sometimes we make love with our eyes.